Окей, ну і важливо, основна тема вчорашнього дня – це все ж таки відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тому що раптом ніхто не чекав, ніхто не гадав, але ближче до вечора з'явилися в інтернеті повідомлення, засоби масової інформації почали повідомляти, що міністр внутрішніх справ, який працює з 2014 року, я не знаю, мабуть, найдовшим державним, найбільш тривалим часом державним чиновником, аніж він був Леонід Данилович Кучма, протягом 8 років Аваков був міністром внутрішніх, ні, 6-7 років, 7, так, років Аваков був міністром внутрішніх справ, раптом він написав заяву, на якій ще написав, на якій ще додав напис, який називається «Честь імею». От яку честь він імеє і яка честь нам дістанеться після нього, давайте запитаємо у людини, яка вчора була присутня на з'їзді фракції «Слуга народу», куди приходив і президент, було обговорення даної тематики. Це Владлен Неклюдов, член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Владлене, доброго вам ранку. Доброго ранку. Як, ви вже прокинулись, як ваш настрій? Так, я рано прокидався, нормально. Ну, чудово. Владлене, то все ж таки, що раптом сталося? Чого це, знаєте, ніби, як це, як кажуть, хто там на горі крикнув, що раптом Аваков написав заяву у відставку? Що стало основною мотивацією? Які, не знаю, події, перемовини, якісь кулуарні ігрища, про які ми не знаємо? Ну, ви знаєте, якщо справді, то сталося несподіванка для всієї фракції і для мене особисто. До тих пір, поки президент не прийшов на фракцію і не повідомив про те, що, можливо, і нагадав всім депутатам, які там мали намір не підтримувати цю ідею, якщо вона мала б місце, та скільки чутки та почали зранку вже лунати про те, що пан Аваков планує написати заяву, чи є така заява, нам ще не було відомо, тільки чутки були, ходили між депутатами, розмовляли там. Хтось вже розмовляв з пресою, там висловлював свою. Владлене, це ми зрозуміли, я це сам знаю, мені розповідали ваші колеги, знаєте, я вирішив навести справки, що ж відбулося. Що передувало, чому раптом Аваков так зненацька написав заяву про відставку? Тому що його фактично не можна було, я не знаю, бульдозером знести до цього. Як хто тільки не намагався прибрати Авакова, вже змінилася порошенківська влада на зелену владу, але Аваков залишився. Президент нагадав про домовленість між ним та паном Аваковим про те, що він буде тимчасово, я дійсно пам'ятаю це, що він буде тимчасово займати пост міністра до тих пір, поки не буде нова кандидатура. І на думку президента, цією кандидатурою має бути саме представник партії «Слуга народу». І Денис саме, Монастирський. Денис Монастирський, да. І він, коли він про це сказав, то всі, майже всі наголосом, ну, дуже так синхронно і радісно підтримали кандидатуру Дениса Монастирського. Напруга тоді спала, і я побачив, що кандидатуру Дениса Монастирського в залі одноголосно, ну, не одноголосно, не знаю, ну, принаймні, більшістю підтримують. Отак, така моя позиція. Ну, зрозуміло, що завтра Арсена Авакова відправлять у відставку і, скоріш за все, у п'ятницю назначать Монастирського. Але тут наступне виникає питання. Перше, чи не вийде так, що поміняли шило на мило? Тому що Монастирського називають наближеною до Авакова людиною. Ну, ви знаєте, це так називають. Можливо, він колись і був наближений. Зараз він чітко розуміє ті завдання і задачі, які ставлять. Він працює згідно з тими завданнями, які йому ставлять. І я не думаю, що я не бачу в нього якихось там дій, які спрямовані на те, щоб там щось зробити задля Авакова, а не для країни. Тобто я думаю, що якщо він і був, він уже давно переорієнтувався. Це однозначно. Він людина державницька, така дипломатична, він
умна людина, тому я думаю, окей, що... Окей, зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що Денис Монастирський цілком імовірно може бути абсолютно притомним і адекватним міністром внутрішніх справ. Але чи пов'язана якось відставка Арсена Борисовича Авакова з його попередньою зустрічю з новим повіреним у справах України від Сполучених Штатів паном Кентом? Тому що ми бачили фотографії, з'являлися. Ну, ви знаєте, це всі думки, які будуть висловлюватися, це будуть чутки, оскільки президент про це нічого не казав. А так між депутатами це пов'язують, однак це я не можу коментувати, бо це буде якісь чутки. Ну так, це буде місто... ваша суб'єктивна точка зору, ви маєте на неї право. Ну, я маю на неї право. Я ж, на мою думку, це може бути пов'язано. Я кажу, я не впевнений, але може бути пов'язано, якщо там... Так, тобто ви не хочете нам казати, яким чином це буде пов'язане. Добре. Якщо ви не хочете казати, яким чином це буде пов'язане, тоді наступне питання. Але ж ми з вами, дорослі люди, розуміємо, що Аваков не йде з політики. То що, на вашу думку, чекає на нього далі? Чи не може бути це таким чином, що Аваков якраз таки, в принципі, як людина, що давно в політиці, яка вміє мислити стратегічно, зараз перечекає, в принципі, іде, не грюкаючи дверима, абсолютно спокійно за останній час покращивши, ну, частково покращивши свою репутацію, для того, аби перечекати і отримати ще кращу посаду, і, наприклад, взагалі мітити на прем'єр-міністра після того, як, можливо, відбудеться відставка уряду Дениса Шмигаля, про що постійно йдуть розмови, ми з вами знаємо. Враховуючи те, що пан Аваков пішов достойно, він написав свою заяву і зробив це достойно, на відміну від пана Степанова, який створював умови для того, щоб там затепитись за крісло, ну так і вів себе, знаєте, не по-мужськи. Mm-hmm. От. То президент, я думаю, це в будь-якому разі він це оцінить, і я думаю, що можливо щось і запропонує, оскільки ті люди, які роблять такі чоловічі, мужські поступки, я думаю, що в очах президента виглядають тими людьми, з якими можна працювати. Тобто я не виключаю, що... Ну, моя особиста думка, що йому щось запропонують, оскільки він отак от, не розхідуючи ситуацію, я не знаю, як він буде поводитися, однак він пішов так, що заслуговує повагу. Тобто, на мій погляд, щось буде запропоновано. Тобто цілком імовірно, що в майбутньому ми його, він, знаєте, як кажуть, випливе, але випливе ще більш потужно. А от ті чутки, які вчора з'явилися, ну, чи ж навіть не чутки, а конкретні розмови, що він може балотуватися на посаду мера Харкова і цілком імовірно може її виграти, може виграти ці вибори. Тут що ви можете сказати? Чи можливий такий варіант? Я думаю, що можливо, оскільки він же з міста Харкова, офіційних заяв не було, но аналізуючи ситуацію, дійсно, він, якщо мог би піти, він мог би бути реальним претендентом на перемогу. Ну, це вже ми будемо чекати від самого. Ну, тобто, Авакова. Дійсно, у Харкові може бути така підтримка Авакова, що люди за нього проголосують? Ну, він же ж, ви самі сказали, що він людина з стратегічним мисленням, тобто, він може, у нього велика підтримка і... Команда хороша. Тобто, я думаю, що якщо він прийме рішення про те, щоб балотуватися, у нього є всі шанси перемогти. Uh-huh. А тим більше Добкіна, який орієнтований на Росію. Тобто, я думаю, що... Ну, там же не тільки Добкін, там ще і Терехов є. Ну, я думаю, що... при тій ситуації Авакова був би реальний кандидат на перемогу. Ну, зрозуміло, будемо бачити все ж таки, наскільки, скажімо так, наскільки масштабно себе бачить Арсен Аваков, чи не задрібне для нього, чи не задрібна для нього посада мерство, аніж, наприклад, якась серйозна державна посада на ключових керівних щаблях. І все ж таки, про що Аваков? Він про вибори, чи він все ж таки про призначення? Ми з вами розуміємо, що це зовсім інші категорії. Окей, добре, пане Владлен, дуже дякую вам, що цього ранку прокинулися і разом з нами проаналізували дану тематику. Дякую. Владлен Неклюдов, народний депутат України, слуга народу, член комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Отак весело ми починаємо наш ранок з актуальних максимально подій. Повірте, далі буде ще гарячіше. Дочекайтеся буквально 5 хвилин.